29 квітня 1992 року на переповненому стадіоні «Авангард» в Ужгороді національна збірна України провела свій перший матч в історії. Суперником синьо-жовтих стала традиційно міцна збірна Угорщини. Свідками поєдинку стали близько 13 тисяч вболівальників. У молодій українській державі хотіли якомога скоріше стати членами FIFA та UEFA, щоб мати можливість грати офіційні матчі відбору до чемпіонату світу та Європи. А для того потрібно було заявити про себе в першу чергу на футбольному полі. На жаль, Україна не мала шансів зіграти на чемпіонаті світу 94-го року, адже FIFA визнала Росію правонаступницею Радянського Союзу і насправді просто не хотіла паритись з десятком нових збірних, які виникли після розпаду СРСР. Звичайно, частково на це рішення вплинув і віце-президент FIFA тих часів, росіянин В'ячеслав Колосков. Федерація футболу України була заснована у грудні 1991 року, але свій перший матч Україна зіграла лише через півроку. Насправді, знайти суперника виявилось не так просто, адже графіки футбольних матчів складаються заздалегідь, і знайти вільне вікно у футбольному календарі дуже і дуже непросто. Існує романтична історія, згідно якої перший президент ФФУ Віктор Банніков разом з дружиною поїхав у Будапешт на відпочинок. Там подружжя мало не випадково побачило будинок Угорської федерації футболу, куди вони одразу зайшли. Там Віктор Максимович швидко познайомився з колегами і домовився за товариський матч. Дружина президента теж відіграла важливу роль, адже її знання англійської допомогло порозумітися футбольним функціонерам. Як би там не було, в будь-якому разі... Зіграти зі збірною Україною погодилась сусідня Угорщина, держава, яка одна з перших визнала нашу незалежність. І насправді це був справжній жест доброї волі у його реальному розумінні. Адже угорці грали з країною, яка у той час не входила у FIFA, і це справді можна розцінити як крок назустріч. Футболіст Іван Гецько так згадував про ті часи. Збірна України тоді лише формувалася, і те неподобство, яке відбувалося протягом усього підготовчого періоду, складно передати словами. У нас нічого не було. Ми жили у готелі «Спорт», а тренувалися на пустирі практично. У нас не було ні води, ні манішок, ні достатньо м'ячів. Тренування могло бути, а могло й не бути. Ми пов'язували це з тим, що тренером збірної став Віктор Прокопенко. І, звісно, весь кістяк команди був із Чорноморця. Нам не дуже раділи в Києві, мовляв, Одеса приїхала та захотіла диктувати свої умови. Тому було багато конфузів, які призвели до того, що збірна України виглядала просто бідно. Угорці хотіли провести матч поближче до кордону, щоб приїхати на автобусі і не витрачати багато часу. Так, ідеальним варіантом став Ужгород. І Україна вперше і востаннє грала на Закарпатті. Згідно іншої версії, у Федерації футболу України просто не було грошей для того, щоб оплатити переліт угорських гравців до Києва. Тому зіграти матч вирішили в Ужгороді. Головним тренером команди бачили Валерія Лобановського, який на той час працював в Об'єднаних Арабських Еміратах. Однак Валерій Васильович дав зрозуміти, що планує виконати свій контракт до кінця і повертатися наразі не планує. Таким чином збірну готували одразу три тренери. Анатолій Пузач, який представляв київське «Динамо», Валерій Яремченко з донецького «Шахтаря» та Віктор Прокопенко з одеського «Чорноморця». Головним тренером став Віктор Прокопенко. Команда складалася з гравців чемпіонату України. У збірну покликали гравців переважно з київського «Динамо» та одеського «Чорноморця». Також у заявці були присутні футболісти донецького «Шахтаря», «Дніпра» та запорізького «Металургу». Через брак коштів ФФУ навіть не змогла запросити на гру наших легіонерів. Так, наприклад, Олександр Михайличенко з «Рейнджерс», Олег Протасов та Геннадій Литовченко, обидва з «Олімпіакосу», Андрій Канчельський з «Манчестер Юнайтед», Олександр Заваров з «Нансі», Ігор Біланов з «Айнтрахту» не мали змоги взяти участь у грі. Деякі з цих гравців у той самий день грали за збірну СНД, яка була утворена після розпаду СРСР для участі у Євро-1992. Футбольний функціонер Євген Котельников про це згадував так. У політичній партії «Рух» наполягали, щоб ми заборонили представникам України виступати за збірну СНД на Євро-92. Говорили, мовляв, нехай росіяни програють без нас. Але я то розумів, що для спортсмена такий турнір може бути єдиним у житті. І яке ми мали право позбавляти футболістів такого шансу? У новоствореної української команди не було повноцінних тренувальних зборів, команда була не зіграна, тому якихось суперрезультатів від неї і не очікували. Перед матчем виникла ще одна проблема – екіпірування. Для національної збірної України потрібна була форма. Про цю історію входить багато чуток. Давайте сьогодні розставимо всі крапки над «і». Отже,
Перша форма в історії збірної України була вироблена брендом Ambro. Жодного спонсорства зі сторони бренду не було, звісно. Комплект був виготовлений на базовому шаблоні. Тобто це була дешева шаблонна форма, яку міг собі дозволити будь-який клуб – нашити свою емблему і грати у ній. Обрали завдяки синьому та жовтому кольору, а на червоний вирішили просто закрити очі. Окрім збірної України, у такій формі грав англійський клуб Дербі Каунті. Тому давайте одразу заперечимо кілька міфів. Ні, Україна не грала у формі Дербі Каунті. І ні, Україна не грала у формі збірної Румунії. Це був шаблонний дизайн, який міг придбати собі будь-який клуб. А от голкіпер збірної України Ігор Кутєпов взагалі залишився без ігрового комплекту. Він вийшов на футбольне поле у толстовці київського «Динамо». А от тодішні спортивні куртки були від міланського «Інтера», однак замість емблеми італійського клубу була нашита потворна емблема Федерації футболу України, ще й з написом російською. Футболіст Юрій Шелепницький згадував: «Костюми нам залишили, я свій досі тримаю як реліквію. Я до тренерів підходив, до адміністратора збірної, казав їм, це перший матч збірної, ця форма історична. Давайте її роздамо футболістам. На що була відповідь, що нам у цій формі прийдеться з кимось ще грати. Можливо, щось можна було б в музей віддати. Не знаю, чи лишилися ті футболки хоч у когось». До речі, саме Юрій Шелепницький виводив нашу збірну в якості капітана команди, гравець одеського «Чорноморця». На жаль, це був його перший та останній матч за національну збірну. Матч розпочався з українського гімну, але, як ви можете побачити, гравці не співали гімн. Справа в тому, що на той час його ще ніхто і не знав. Більш того, через велику угорську діаспору на стадіоні однаково підтримували як українську, так і угорську збірну. Болівальники розмахували як українськими, так і угорськими прапорами. Матч обслуговував суддя з Білорусі Вадим Жук, а от двоє лайнсменів були з України. Угорщина приїхала в Україну у найсильнішому складі, її очолював Емеріх Еней. І незважаючи ні на що, українці виглядали гідно у першій половині гри, навіть мали свої моменти для того, щоб відкрити рахунок, однак не пощастило. Після першого тайму рахунок був нічийним 0-0. А от у другому таймі угорці значно додали. Все ж клас збірної Угорщини на той час був об'єктивно вищим. Рахунок відкрив Шалої на 61-й хвилині. Трохи пізніше Кіпріх подвоїв перевагу, а ближче до завершення гри Кіпріх реалізував пенальті і рахунок став 0-3. На 59-й хвилині замість Олега Саленко на поле вийшов Іван Гецько. Він потім так буде згадувати ці моменти його життя. Щиро кажучи, у мене була образа на Віктора Євгеновича Прокопенка за те, що він не поставив мене одразу до стартового складу. Я тоді всі стандарти у команді виконував та вважав себе гравцем основного складу. Пригадую, тоді навіть сам кілька разів затягував свій вихід на заміну. Мені казали йти розминатися, а я не хотів бігати перед вболівальниками. Думав, як дивитимуся їм у вічі. Зараз, звісно, розумію, що то була дурість. Саме Іван Гецько стане футболістом, який заб'є перший гол в історії національної збірної України. На останніх хвилинах збірна України отримала шанс пробити штрафний. До м'яча підійшов Іван Гецько і потужним ударом вколотив м'яч в сітку. Потім, через кілька років, до Івана Гецько позвонить невідома особа і запропонує за $2000 купити відео його голу. На щастя, Іван Гецько
відмовився, і сьогодні відеохроніка доступна для всіх у вільному режимі. Матч так і закінчився поразкою 1-3, однак це був тільки початок історії збірної України. Попереду нашу команду чекало багато випробувань. Шлях збірної України складався з трагедій, справжніх шекспірівських драм і, звичайно, неймовірних тріумфів. А я дякую тим, хто додивився це відео до кінця. Якщо вам сподобалось, напишіть коментар, поставте лайк, підписуйтесь на канал. І якщо ви хочете, ми можемо продовжити і поговорити про те, що було далі. А на цьому все. Дякую за увагу. Побачимось. Клубок підкочується під горло, сльози навертаються на очі. Ми так чекали цього дня і нарешті дожились до нього.